За минулу добу на Донбасі загиблих і поранених серед українських воїнів немає. Про це повідомили в адміністрації президента. Бойовики 35 разів обстріляли позиції армійців, кажуть в штабі АТО. Збройні провокації тривають на Світлодарській дузі, південніше від Троїцького та Луганського. 14 ворожих обстрілів зафіксовано на схід від Новгородського. В Широкиному кілька разів били з гранатомета. Поблизу Маріуполя вчора бачили ворожий безпілотник. Також, за повідомленням штабу АТО, тривають обстріли Водяного. Село в сірій зоні поблизу Маріуполя. Бойовики стріляють по будинках мешканців. Про пошкодження та постраждалих наразі інформації немає. В прес-центрі АТО повідомили про два бойових зіткнення поблизу Майорська та Мар'їнки. Незаконне збройне формування чисельністю до 30 осіб під прикриттям 82-мм мінометів намагалось порушити межі нашої оборони біля Майорська. Противник був вчасно виявлений. В ході двогодинного бою нападники понесли втрати та відступили. В той самий час невелика група бойовиків здійснила схожу спробу на підступах до Мар'їнки. Але і там наші захисники їм жодних шансів не залишили.